Не просто традиційним для ставищан є покладання квітів 22 червня як вшанування Дня пам'яті і скорботи до пам'ятного знаку селища загиблим у Другій світовій війні. Працівники підприємств, установ і організацій зібралися біля адмінбудинку і живою людською рікою з квітами в руках, тривогою на обличчях та надією в серці рушили до парку, бо вважають своїм обов'язком віддати належну шану тим, хто пережив жахіття тієї довгої і кривавої війни. Хто своїм героїзмом, мужністю, жертовністю щодень наближав світлу перемогу над нацизмом, завдяки кому ми можемо жити, працювати, розбудовувати країну і радіти дитячому щебету, який лине над золотими полями ввись до блакитного неба. Безжальна воєнна круговерть 20-го століття понівечила мільйони доль і забрала життя більшої частини молодого достойного покоління. Пам'ятати і вшановувати – це наш обов'язок. Обов'язок кожного свідомого громадянина. Обов'язок, який маємо передавати разом із пам'яттю молодому поколінню, наголосив ведучий Василь Горбуненко. Дорогі імена тих, хто визволяв наш край, які викарбувані на меморіалах і обелісках. Вшанували з теплом і повагою всіх загиблих на фронтах війни та померлих в мирні дні. Також адресували доземний уклін визволителям за стійкість, віру в перемогу і любов до батьківщини. Про переосмислену суспільством Другу світову сьогодні увічнену пам'яттю про загиблих жертв війни на зустрічі до Дня пам'яті і скорботи говорив голова ветеранської організації Ставищенського району Іван Даценко. Уславлюючи бойові і трудові подвиги краян, героїв Другої світової Іван Іванович особливу увагу приділяв зламаним людським долям, надіям, героїзму не лише солдат, а всіх, хто випробував на собі тягар підпільної боротьби. 77 років тому назад гітлерівська Німеччина без об'явлення війни напала на нашу батьківщину. Героїчні сторінки цієї війни вписали мільйони радянських воїнів, підпільників, партизанів, працівників тилу, які кували також перемогу в тилу нашої батьківщини. 4 роки війни, 2 рази ця хвиля страшенно катком прокотилася по нашій Україні. Тисячі земляків, в тому числі на цьому святому місці, поклали голову за незалежність і свободу нашої країни. Прикладом їх героїзм, патріотизм, беззавітна відданість батьківщині являються прикладом для всіх нас і для майбутніх поколінь. Тож давайте ніколи не будемо забувати пам'ять про цих 9 мільйонів українців, які поклали свої голови в той страшний час. Пекучим болем була оповита хвилина мовчання, якою і вшанували всіх жертв Другої світової. А до підніжжя обеліску слави та пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, де навіки в граніті викарбувані імена солдат, лягли квіти. Нетлінною є народна пам'ять про тих, хто бився на фронтах Другої світової, воював у партизанських загонах та підпіллі, хто у повоєнний час відроджував рідну землю і відбудовував з руїн країну.